Український уряд стверджує, що до 2020 року Україна зможе відмовитись від імпорту газу і навіть продавати власне блакитне паливо іншим країнам. ДВ вирішила розібратися, що для цього потрібно. З технічної точки зору можливість газової незалежності України – не утопія. Вважають опитані ДВ як українські, так і німецькі газові експерти. Нині Україна споживає 30 мільярдів кубометрів газу на рік. З них 66% видобуває на власних родовищах, а решту отримує реверсом з країн ЄС. Тож для досягнення енергетичної незалежності Україна повинна збільшити видобуток газу на третину. У вересні минулого року Кабмін схвалив стратегію сталого розвитку «Україна-2020», що передбачає нарощення видобутку газу до 20 мільярдів кубометрів держкомпанією «Укргазвидобуток» та ще 7 мільярдів приватним сектором. Це справді реально у найближчі 3-5 років, якщо інвестувати в це понад 3 мільярди доларів, вважають газові експерти. Досягти таких показників можна лише за умови, якщо вдасться подолати корупцію та зарегульованість у цій галузі, а також вирішити проблему олігархічного впливу. Усе це полегшило б життя українському бізнесу, а також дало б змогу залучити міжнародні інвестиції. Проте відповідні закони, передбачені стратегією 2020, вже рік припадають пилом у Верховній Раді і не виносяться на голосування.